Житель Калуша застав злодія при спробі крадіжки з його автомобіля. Правоохоронці, які прибули на місце події, задокументували факт крадіжки та розпочали кримінальне провадження за замах на злочин та крадіжку Кримінального кодексу України. Встановлено, що до даної крадіжки причетний мешканець міста Калуша. Даний громадянин раніше судимий, тільки 8 березня вийшов з місць позбавлення волі. Дані речі, які він викрав з автомобіля, він переховав в підвал. У майбутньому мав їх збувати і за то отримувати кошти. Речі вилучені. В ході слідства затриманий зізнався у ще одній крадіжці, яку вчинив напередодні з автомобіля «Даді». Викрадені речі, а саме 4 спінінги, рюкзак із рибальським спорядженням та домкрат, який він зберігав вдома з наміром продати, зловмисник повернув правоохоронцям. У зв'язку з цим кримінальну справу перекваліфіковано на крадіжку, вчинену повторно. Кримінального кодексу України суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.